Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грибанчук. Зараз говоримо про таке. Дітям і підліткам України пропонують встановити на місяці прапор України. Тож сьогодні в наших гостях нам про це розповість Надислав Мазниця, координатор змагань «Ноосфера Space Games». Також сьогодні в наших гостях власне керівниця гуртка астрономії та інформтехнології міської станції юних техніків Дніпра Ольга Шипка. Вітаю вас. Вітаємо. І, власне, Михайло Уманов, учасник змагань, який влітку вже брав участь, власне, і розповість про свій досвід. Але, Владиславе, почнемо з вас. Розкажіть, будь ласка, про ці змагання, чим вони відрізняються від минулих і наскільки вони унікальні? Так, спочатку декілька слів про взагалі екосистему геоасоціація «Ноосфера», діяльність якої можлива за підтримки бізнесмена і мецената Макса Полякова. Ця екосистема дозволяє працювати з дітками віком від 3 років. Вони в нас малюють космічні малюнки на конкурсі космічного малюнку, беруть участь у багатьох інженерних майстер-класах, навіть збирають роботів. Сьогодні, до речі, стартував VEX-робовік, там дітки навчаться збирати і програмувати роботів. Зі студентами ми працюємо в стінах Ноосфера Engineering School, туди вони можуть прийти зі своїми ідеями та втілити їх у життя, заснувати власний стартап, і все це за підтримкою досвідчених менторів. З підприємцями і молодими інженерами ми працюємо в рамках нашого конкурсу інженерних стартапів «Вернадський челендж», туди вони приходять, розповідають про свою ідею, можуть змагатися за грошовий грант. Також ми працюємо з багатьма спеціалістами компаній-меценатів громадської організації. Це космічні компанії, як EOS Data Analytics, SETS та багато інших. Тобто, таким чином ми залучаємо до науки молоді уми, які в майбутньому можуть стати спеціалістами аерокосмічної індустрії, стати інженерами, конструкторами і таке інше. Змагання з віртуального ракетомоделювання «Ноосфера Space Games» – це теж частина ноосферної екосистеми. Ми їх організовуємо разом з Федерацією ракетомодельного спорту України за підтримки Макса Полякова. Взагалі, що таке ракетомодельний спорт? Там спортсмени розробляють, збирають і запускають моделі ракет в різних класах, в якісь там більш наточні копії ракет, в якісь на дотримання певних умов. Тобто є там як мінімум 5 класів, навіть більше, в яких вони беруть участь в чемпіонаті світу. До речі, наша збірна нещодавно посіла призові місця на чемпіонаті світу. Взагалі, «Ноосфера Space Games» – це новий формат ініціатив з ракетомодельного спорту. Разом з Федерацією ми проводили у 2015 році чемпіонат Європи, у 2016 році чемпіонат світу. Кожного року проводимо Кубок України, Янгель Кап, Ukraine Rocketry Challenge. Ну, в цьому році зі зрозумілих причин вийшло їх, звісно, провести. Але якщо брати цифри, то ракетомодельним спортом в Україні займаються близько 1400 людей. Але завдяки майстер-класам більше понад 2000 дітей змогли зібрати прості моделі ракет і якби долучитися до ракетомодельного спорту. Щодо змагань. Це унікальні в Україні змагання, бо в онлайн-форматі. Таких аналогів, в принципі, немає, але схожі змагання існують в Америці, вони називаються Kerbal Rocketry Challenge. Їм також вони використовують цей гру-симулятор Kerbal Space Program, в якій працюють і наші учасники. Ця гра – це величезна космічна пісочниця, тобто учасники доступ до величезного каталогу деталей, з яких можна зібрати ракету, космічний корабель, супутник, ровер, літати на інші планети, колонізувати їх, тобто можливості там просто величезні. Щодо цих змагань, учасники віком до 18 років включно можуть брати участь. Це школярі і студенти, їм потрібно буде зібрати ракету в Kerbal Space Program, встановити прапор на Moon. Moon – це такий аналог місяця. А потім повернутися на планету Кербін, це аналог Землі. Участь безкоштовна і індивідуальна. Цього разу ми вирішили зробити індивідуальний формат, щоб не потрібно було шукати команду, тобто реєструйся і бери участь. Призовий фонд став більший, він складає 1200 доларів. І ми вирішили зробити одразу 5 призових місць. Взяти участь можуть діти зі всієї України, навіть за кордоном, бо
вони відбуваються в онлайн-форматі. Щодо першого етапу, він пройшов влітку. До нас долучилися понад 350 дітей майже зі всієї України. Вони сформували 148 команд. Також долучилися діти, сім'ї яких були вимушені залишити домівки і знайти прихисток в Німеччині, в Польщі і навіть в Португалії. Понад 90% дітей до змагань взагалі не знали про гру-симулятор Kerbal Space Program, тобто їм доводилося освоювати все з нуля. Діти вразили журі своїми ракетами, бо кожна з них була унікальною. Їм потрібно було зробити їх якомога дешевшою, і через це у кожної команди був власний підхід, як це зробити. Вони були різних форм, різних принципів, як вони працюють, і все таке інше. Я б хотів передати слово Ользі Шипці, керівниці гуртка астрономії та інформаційних технологій міської станції юних техніків. Вона розповість про своїх вихованців, бо вони теж брали участь в цих змаганнях. Вам слово. Доброго дня. Я дякую «Ноосфері» за те, що вони запросили нас вже вдруге приймати участь у цих змаганнях. Влітку у нас наша станція техніків виставила 6 команд, це було 16 учасників, і третина з них виступали за кордоном, тому що досить багато наших вихованців, на жаль, зараз знаходяться за кордоном. Зараз ми також реєструємося, і діти вже питають, уточнюють, а як це робити, як це робити. Тобто ці змагання, вони покликані, по-перше, підняти зацікавленість дітей взагалі у технологіях космічних, аерокосмічних, ракетомодельних. І, по-друге, ці змагання дають можливість нам, як керівникам гуртків, проводити заняття навіть дистанційно. Моделювання – це дуже-дуже така праця, яка потребує безпосередньо участі рук. Тобто дитина, коли складає ракету в ракетомодельному гуртку, а у нас на станції юних техніки міській на полі 37 є такий гурток, ми, до речі, запрошуємо тоді дітей. І під час розробки цієї ракети, складання і запуску цієї ракети дитина все робить своїми руками. А коли ми вимушені проводити дистанційні заняття, то зрозуміло, що дуже-дуже велика частина того завзяття і емоцій, які дитина вкладає в ракету, вони втрачаються. А можливість прийняти участь в грі «Ноосфери» Kerbal – це якраз можливість пройти з дітьми цей шлях побудови ракети, і навіть більше, тому що спортивні ракети, вони не злітають навіть до стратосфери. А тут можна і зробити політ на орбіту навколо Землі, і посадити ракету на уявний місяць, на уявну планету Мун, і повернутися додому. І дуже багато речей, які ми з дітьми навіть на заняття гуртка астрономії проходили так швидко і не зосереджувалися на них, тут ми маємо обговорювати дуже докладно, а що це означає, як це відбувається, а як цей процес, з чого він складається. Навіть чому ракета має мати 3 ступені, чому вона не може літати на 1 ступені. Це треба обговорити з дітьми, вони мають це розуміти, вони мають побудувати ракету така, щоб могла не тільки відірватися від поверхні Кербала, аналога Землі, а ще долетіти до орбіти, а тут ще до Мун, а потім повернутися. Тобто на одному ступені такого не зробити. І всі ці питання ми обговорюємо з дітьми. Я хочу наголосити, що такі змагання, вони ще мають дуже-дуже велике значення для того, щоб ми не втратили дітей, які вмотивовані займатися технічною творчістю зараз на етапі свого дорослішання, а потім вони будуть шукати собі майбутню професію. І дуже велика вірогідність того, що ці діти оберуть професії, пов'язані зі STEM. Тобто вони в майбутньому будуть конструкторами, інженерами, технологами, і ми не можемо втратити цих дітей. І ми маємо зробити все, щоб вони відчували свою відповідальність за те, що після школи вони будуть відбудовувати Україну, вони будуть розбудовувати і будуть робити її кращою, гарнішою і більш відповідною до сучасного стану еволюції і цивілізації, так скажімо. Скажіть, будь ласка, як багато людей виявили бажання та ініціативу все ж брати участь у змаганнях зараз ще йде реєстрації, тому я не можу сказати
кінцеву цифру. Ну, я думаю, що десь 15-20 учасників ми зможемо виставити. Тому що є певні вимоги для того, щоб дитина взяла участь там і має бути комп'ютер відповідний, тому що не кожен комп'ютер, старі комп'ютери, вони просто не зможуть запустити цю гру. І певні там, і якщо дитина знаходиться десь далеко від нашого навчального класу, і в неї телефон, вона також не може, хоче, не може взяти участь. Тому є певні обмеження, і через те не всі, скажімо, там 60-70 дітей, які значаються безпосередньо в гуртку астрономії і електроніки, які в нас працюють в Придніпровську. Але ну, я думаю, що ну, 15-16 дітей, не менше, ніж влітку ми зможемо вмотивувати, прийняти участь в цих змаганнях. Дякую вам. Михайло, нарешті ми добралися до вас. Ну що, розкажіть, будь ласка, про себе, про ваше захоплення і про вашу мету. Наталі. Ну, якщо говорити про тільки про Kerbal Space Program, то там було достатньо складно, тому що я раніше ніколи не слухав, не знав цю гру. Це було достатньо складно дізнатися усе, що було необхідно, щоб побудувати ракету. А розкажи детальніше, будь ласка, що там треба було робити, які ти завдання виконував, і власне, який був результат, яку ракету тоді ви збудували? Ну, у нас була команда UFO.ua, треба було вивести корабель на орбіту 300 кілометрів, і тоді відпустити супутник і повернутися на Kerbal, аналог Землі. Корабель було достатньо складно побудувати, тому що я раніше ніколи не знав цю гру. Довелося багато експериментувати, щоб зробити достатньо гарний корабель. У мене вийшло так, що у нього було 3 твердотопливних прискорювача і потім ще 2 ступені, щоб відкоригувати орбіту на потрібну. Ух ти! Дуже цікаво. А як давно ти займаєшся, власне, ракетомоделюванням? Це було вперше. Це було вперше. А до цього які в тебе були вже навички, знання? Про Kerbal Space Program? Ні, взагалі оцей напрямок. Ти ж також з гуртка астрономії та інформтехнології, вірно? Так, ну космічні ракети, навіть ракети я ніколи раніше не будував. Цікавила в цілому космічна тема? Ну, вона достатньо цікава і перспективна. Угу. Які тепер перед собою ставиш завдання? Ну, я хочу прийняти участь у конкурсу «Ноосфера», про який нам розповіли, щоб долетіти на Муну, поставити флаг і повернутися. Чи вже зареєструвався? Ні, я дізнався про це тільки сьогодні. Ага, ось так. Обов'язково будеш реєструватися? Так. Який взагалі настрій на боротьбу, на перемогу? Чи там дуже багато конкурентів? Ну, конкурентів достатньо багато, але це, якщо я правильно все зрозумію і буде достатньо часу на те, щоб проекспериментувати, тоді це буде достатньо легко. А скажи, будь ласка, чи хотів би в цілому своє життя пов'язати з космічною темою, з космосом, з ракетами? Поки я не знаю. Поки не знаєш. Як вважаєш, наскільки зараз такий напрямок популярний серед підлітків, юнаків і взагалі дорослих також? Ну, думаю, він достатньо популярний. Зараз є багато проблем, тому що не кожен може прийняти участь, не кожен може усі бажання свої втілити, тому поки це трішечки як фантастика. А що для тебе складніше, руками щось збудувати чи все, що віртуально? Мені однаково. До чого більше тяга і цікавіше ще? Мені йти достатньо цікаво. А чи знаєш ти, який призовий фонд буде цього року? Ну, власне, вже він прозвучав. Ну, власне, відповіли вже, але мені більш цікавить перше місце скільки. Це буде цікаво, скільки буде п'яте місце, четверте, третє, перше і друге. Який буде приз? Ну, і, звісно ж, авторитет, так? Серед колег, так би мовити. Авторитет – це також гарно.
Владислава, ще наостанок кілька слів про все, що важливість такого проєкту, бо видно, як юнаки, як підлітки та й дорослі горять цим, хочуть навчатися і просувати космічну тему в Україні і в світі, в принципі. Спочатку я відповім швиденько на запитання Міші, я цього не сказав. За перше місце приз $500, за друге – 300, за третє – 200 і за четверте і п'яте місце по $100 відповідно. Ми вважаємо, що популяризовувати STEM-тематику серед молодих умів – це дуже важливо, бо починаючи з дитинства, дитина обирає, з чим пов'язати своє майбутнє життя. Бо ну, є така історія, що в нас багато хто не працює по спеціальності, ну, в тому числі я, можна сказати. Тобто, якщо дитина буде горіти чимось з дитинства, вона стане справжнім космічним спеціалістом, який буде горіти своєю справою, який, як Boston Dynamics, буде збирати роботів, запускати ракети і буде справжньою рок-зіркою сучасності, бо вони і є сучасні рок-зірки. Також ми в ГО Асоціація «Ноосфера», як і наш співзасновник Макс Поляков, вважаємо, що дітей потрібно відволікати від тих жахів війни. Тобто, зацікавлювати наукою, інженерною творчістю і, можна сказати, підтримувати їх вогник творення на противагу тої руйнації, що їх оточує. Бо це чудова можливість відволіктись і для себе знайти щось нове в ігровій формі. Дякую вам. Дякую за взагалі таку чудову платформу, змагання, ініціативу і в цілому діяльність в космічній темі. Я нагадую, що сьогодні в наших гостях був Владислав Мазниця, координатор змагань. Також сьогодні в наших гостях була керівниця гуртка астрономії та інформтехнології міської станції юних техніків Дніпра Ольга Шипка та, власне, учасник змагання «Ноосфера Space Games» Михайло Уманов, який також зареєструється сьогодні або завтра на другий етап змагань і обов'язково виграє призовий фонд. Да, Михайло? Так. Дякую вам. Я нагадую, що з вами була Анна Гребенчук, а зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».